Ще раз доброго дня, шановні любителі спортивних єдиноборств. Ми з вами у затишному містечку Ворохта на Прикарпатті, в Івано-Франківській області. Буквально виходиш з залу і бачиш нашу говерлу. І зараз в нас тут вже розпочалась друга частина сьогоднішніх поєдинків всеукраїнських змагань з рукопашного ПАК. Начальна тренувальна база Заросляк, бій номер 22, щойно в першому півфіналі вагової категорії до 55 кілограм, вікова група 10-11 років, юні бійці, Артем Багінський з клубу «Успіх», це з міста Хмельницький клуб, переміг Артура Станкевича, представника Тернополя, і зараз визначається другий фіналіст в цій ваговій віковій групі в червоних рукавичках. Він представник клубу «Роксолання» Хмельницький Микита Ціось, а його суперник – місцевий боєць Іван Кравчук з клубу «Пробій» Ворохта. Нагадаю, що в цій віковій групі формула поєдинку – два раунди по півтори хвилини, загалом три хвилини спортсмени проводять на килимі, і вони діляться на два раунди, перерва має одну хвилину. Ось зараз намагається Кравчук провести больовий на руку. І на цьому поєдинок закінчений. Таким чином Іван Пробій виходить у фінал. І Артем Багінський, Іван Кравчук розіграють завтра золоті медалі і срібні, золоту і срібну, а Артур Станкевич і Микита Ціось поборються за бронзу. Залишається в нас останній поєдинок вікової групи 10-11 років. Вага 55 кілограм. Тут три спортсмени, йде колова боротьба. Ілля Кущенко, давайте будемо дивитися, що у нас тут ми маємо. Так, Кущенко в першому поєдинку переміг Максима Франківа. Кущенко – це клуб «Успіх» Хмельницький. А, вибачте, ні-ні. Де воно? Почайте, треба вияснити за кожен клуб. Дякую.
І так, уточнив момент. Ілля Кущенко, клуб «Успіх». «Успіх» Хмельницький, а суперник Андрій Осіпчук, Січковель. Я вже казав, що Кущенко в першому поєдинку переміг представника клубу «Тигр» Дрогобич Максима Франківа. Тобто, якщо Кущенко зараз виграє, то він стане переможцем турніру. Ну, поки що так іде боротьба на зустрічних курсах. Іде так обмін ударами. Трішки хаотично все це виглядає. Ну, але так. Стусанів один одному не дають так від душі. Ну, а зараз задньою підніжкою Кущенко збиває Осіпчука. Не бачимо, що зараз. Закінчується перший раунд. Хлопці зараз відновлюють сили, ну і, звісно, отримують зауваження по першому раунду і рекомендації, як себе вести в другому. Так розпочався другий раунд, ну йде в атаку Осіпчук, представник команди Ковеля, Січ. Ну, в Ковелі у нас є представник ще клуб Верливі, правда, там не так багато учасників, але один з них вже став чемпіоном, Тимофій Філіпчук. 8-9 років, вікова група, вага до 33 кілограм. Виграв два поєдинки в клубній системі і став переможцем. Бачимо, що так, з розгону намагається дати копняка Кущенко, але ну, бачимо, так став на коліна, намагаючись поборотися. Але так, не дуже високий темп цього бою. Ну і так активніше все ж таки проводить поєдинок Осіпчук. І думаю, що саме руку Осіпчука підніме рефері за рішенням суддівської бригади. Ну, але як буде, давайте дочекаємось офіційного проголошення. Ну, можливо, ми не забуваємо, що і додаткова хвилина, овер тайм. Це якщо зараз судді не рахували нічию. Так, записки головного судді змагань Ігоря Кукурудзяка. Людина, яка не лише тренує, але й вчить майбутніх тренерів на кафедрі фехтування, боксу і національних одноборств Львівського державного університету фізичної культури імені Івана Боберського. Ну, Кущенко перемагає і стає чемпіоном турніру. Yeah.
Пара номер 24. Ми переходимо до вікової групи 12-13 років. У нас тут по плану 5 поєдинків. Вага 244 кілограми. Півфінал. Тут у нас два півфінали зараз будуть. У цій вазі до 44 кілограми. В першому зустрічається Ярослав. Вибачте, Данило Хільчук. Клуб Роксоланія Рівне. Його суперник Костянтин Овсенюк. Також Роксоланія. Ну, ось так доля звела бійців одного клубу. Парі. Бачимо одразу. Хільчук йде вперед. Хільчук, до речі, сьогодні вже виграв у Миколи Тимофія з клубу «Пробій». Це був поєдинок 1-4 фіналу. Було 5 учасників, тому один півфіналіст визначався в чвертьфіналі. Ну і от бачимо, що Хільчук так намагається захопити серединою. Зараз отут як і в поєдинку своєму першому, він знову діє дистанційно, намагається переграти суперника і непогано зараз намагається виконати кидок. Правда, сам попадає на контрприйом, опиняється внизу під суперником і вже Овсенюк. Але все ж таки ні. Хільчук перевернув ситуацію кардинально на 180 градусів. Вже він зверху зараз зійшов в маунт і зараз намагатиметься вирвати руку суперника, щоб провести польовий. Не вийшло. Зараз пролунає гонг про закінчення першого періоду. Так, перший період завершився. Ну, досить рівний поєдинок, хоча, напевно, все ж таки мінімальна була перевага Данила Хільчука. Але шанси практично майже рівні залишаються в обох бійців. Так, гонг закликає Венішину. Удар молотка, верніше, не гонга, удар молотка закликає бійців зайняти. І агон вже розповіщає про початок другого раунду. Ну, як і вікові групи 10-11, 12-13 і 14-15, всі ці вікові групи проводять поєдинки в форматі 2 раунди по 1,5 хвилини. Ось все ж таки гучніше і грамотніше проводить бій. Зараз кидає через спину Хільчук свого суперника. Не підвищується темп, все цілком влаштовує Данила Хільчука, він, як кажуть, в нього все під контролем. Ну а Костянтин Овсенюк намагається, бачимо, увійти, захопити поясницю суперника, провести справу в партер. Він і переводить, правда, не стільки він переводить, скільки сам сповз вниз, а суперник його туди доправив. Ну і зараз така неоднозначна позиція, намагається зараз Овсенюк опинити зверху, але тут останні секунди навряд чи ця атака буде мати продовження. Тут рефері зараз підніме бійців і навіть не встиг підняти, пролунав гонг. Нагадаю, це був перший півфінал
ваги до 44 кг, вік спортсменів 12-13 років. Як ми з вами прогнозували, Данило Хільчук переконливо достатньо виграв цей бій. Бачите, такий виконав собі два перевороти кульбіта, рандап там. Одним словом, трішки акробатики від представника Рокопа Шугопак. Це дуже добре, що він не лише зациклюється, як кажуть, на стусанах і копняках, але й непогано володіє гімнастичними вправами. Ну, а в нас зараз визначиться його суперник. Я думаю, що Хільчуку, напевно, не вартує далеко йти геть. Ну, не думаю, що він настільки впевнений в собі, що навіть не буде дивитись поєдинок, в якому визначиться його завтрашній суперник в боротьбі за золоті медалі. Ну, а на рингу у нас пара номер 25, другий півфінал. Ваги до 44 кілограми, вікова група 12-13 років. Ярослав Димков, Січ, Ковель і його суперник в синьому куті Ярослав Новохатній, Роксоланія Рівна. Ну що, знову там не все гаразд з екіпіровкою, ну, здається, все, нарешті, як кажуть, утрясли, і суддя перевіряє. Екіпірування бійців, синій кут, все гаразд, тепер червоний також вже раніше перевірили. І так, два раунди по 90 секунд. Бачимо, зараз, ну, намагається вирвати руку, але все ж таки ні. Не дався Новохатній встиг вихопити руку. Ну, а зараз він, Новохатній, вже зверху. Правда, попав в трикутник суперника. Я думаю, що зараз піднімуть хлопці стійку, так і є тут. Без шансів на продовження як з одної, так і з другої сторони була ситуація. А, вирахував. Димков здобуває перемогу тут. На рефері підняв, бо задушливий прийом, вибачайте. І так. Також два півфінали, ця ж вікова група, але вага до 48 кілограм. Дмитро Малухін, Роксоланія Рівне, а його суперник, представник спортклубу Тернопіль. Дмитро Сопко. Thank you.
Так, перший раунд розпочався. Одразу йде вперед Сопко. Намагається по корпусу дістати ногою, правда, спокійно на дистанції Малухін відзахищався і вже сам пішов в атаку, причому ну, також не дуже влучно, але активно. Зараз так непогано зараз тут, бачите, скорочує дистанцію, пробиває ногами по корпусу Малухін, а потім додає ще двієчку-трієчку по корпусу вже кулаками. Тобто поєднує копняки, о, зараз бачите знову, копняк справа один, другий, потім летить Стусан зліва, ну, практично не дає від... Вибиває за межі килима Дмитра. Дмитро, вибачає, тут у нас два Дмитра. Малухін вибив Сопка і останні секунди раунду. І закінчився перший раунд. Бої будуть нас тривати до 13.00, перерва буде на обід, а вже по обіді, після другої, вже ми до кінця сьогоднішніх боїв з вами доведемо. Ну, можливо, що після 30-го поєдинку зроблять паузу, ну, хоча не факт. Ну, головний суддя там за два поєдинки об'явить до того, як вони розпочнуться останні поєдинки цієї другої частини сьогодні. Так, на три частини поділено. Змагання, 20 боїв відкриття. Зараз буде така середня частина, вона буде найкоротшою. Порядка боїв, так, я думаю, ну, 10 точно пройде, можливо, трошки більше. Ну і потім ще десь 25 поєдинків буде вже по обіді. Ну, другий раунд, так поки що спортсмени більше ганяють мух, ніж пробували. Ну, зараз трішки так підошви зачепив носок. Ви ніс, вибачайте. Знову ж таки, Малухін Сопка. Ну, Малухін активніше, набагато активніше він діє, Сопко. Ну, так, в кращому випадку пробиває на зустріч, але щоб виграв. Ось зараз непогано була контратака, так вистрибнув, пробив. Ну, зараз добре, так чергую. Ну, зараз пішла серія. Тут солідно зараз очок набрав Дмитро Малухін. Останні секунди. Вже перейшли в партер, але там зараз буде гонг і нічого там більше вже не буде. Ну, як на мене, перший раунд був за Малухіна. Рефері віддає записки бокових арбітрів головній суддівській колегії. Малухін. І
Так, зараз нас визначиться, хто ж з Малухіна завтра буде боротися за золото, а хто спробує відібрати золото у Сумко. Ну, звісно, і Максим Шостак, який в червоному куті, ще один представник Роксоланії, зараз намагатиметься перемогти Святослава Климчука, який представляє клуб «Пробій Ворог», та він в синьому куті. Ну і в разі перемоги Шостака в нас завтра буде рівненське дербі. Адже один фіналіст від рівного у нас уже є. Розпочався перший раунд. Максим Шостак, Святослав Климчук. Все дуже швидко закінчилось в цьому поєдинку. І 28-ма пара. Тож в фіналі вагова до 48 кг буде Дмитро Малухін, Максим Шостак, два представника клубу «Роксолання». Ну а зараз у нас колова система. ВЗГ до 60 кг. Іван Золотаревський, Герц. Луцьк проти представника Дрогобицького «Тигра» клуб Зайшли Ярослава. Ну, Золотаревський сьогодні вже один бій провів і програв Івану Поповичу, своєму одноклубнику з команди Герц Луцьк. Тож Золотаревський, якщо зараз програє представнику клубу «Тигр», то він залишиться на третьому місці. Зайшли. Ну, Зайшли в будь-якому випадку буде претендувати на золото. Завтра він ще проведе поєдинок проти Івана Поповича. Жовта майка і сині рукавиці – це представник клубу «Тигр» Дрогобич. А біла майка і червоні рукавички – це представник клубу «Герц» Іван Золотаревський. Ну, бачимо, що одразу Золотаревський кидається на суперника, збиває його в партер, але рефері піднімає їх в стійку. Бачимо, надто вклад, ну, не дозволяється, що в цьому віці вкладатись повністю в удар. Його зараз Золотаревський підхопив під колінка суперника, звів, збив його, поклав в партера. От чи зможе розвинути атаку поки що. Ну, бачимо, що виповзає за розмітку майданчика Ярослав Зайшлий. Що? Що, в мене таке враження, що боєць Ноні. Боєць клубу «Пробій» отримує попередження за надто сильний удар.
заключив трикутники. Зупарецький програє. Ось так, завтра зайшли і зустрінеться з Поповичем, і це буде бій за перше місце. А зараз у нас два півфінали найстаршої юнацької групи, 14-15 років, вага до 55 кілограм. Представник клубу «Січ Ковель» Денис Вахаєв, а він в чорній майці, червоних рукавицях. Ну а в клубній майці Роксолани, такий більше під кольори хай. Ну, спина там фіолетово-синя, червоний шолом, сині рукавиці. Це Станіслав Бойко, команда Роксоланія Рівне. Ну і потім у нас буде ще один півфінал саме у цій віковій та ваговій категорії. Тобто зараз ми визначаємо двох фіналістів і двох учасників поєдинку за третє місце. Зліва Станіслав Бойко, вибачте, ну, зараз зліва так, Денис Вахаєв, справа Станіслав Бойко. Ну, Бойко в шоломі. Ну, досить так, одразу бачимо, пресингує Вахаєв, таким атакує спочатку випадом з правої, а далі намагається доводити. Ну і бачимо, намагається збити дихання супернику. Ну це правильно, дихання, коли збиваєш супернику, значно важче стає тримати удари, боротись. Повна перевага тут Вахаєва. А зараз у нас протистояння двох бійців з команди «Січ», це буде визначатись другий півфіналіст. Зрозуміло, що в фіналі буде два представника «Січа», але хто буде другим? Арслан Супорбоєв. Він в червоних ручковичках, а в синіх його суперник Ярослав Супрунович. Арслан Супорбоєв, червоні рукавички і сині Ярослав Супрунович, два представника клубу «Січ Ковель». Нагадаю, 9 клубів з 6 областей, але є два клуба зі Львова, Дробинський Тигри, Львівський ЛДОФК, є два клуба з Волині, вибачайте, не два, а три, Герц Луцьк,
Січ Коваль і Вернодуб Коваль. Ну, атакує поки що значно активніше Айслан Супербою. Так, він більше, можливо, і не працює першим номером, але значно активніше, коли він переходить частенько, провалює суперника, йде вперед. І поки що під його малюнок проходить поєдинок. Це вже бій номер 30 у нас. Перейшли ми екватор сьогоднішнього дня поєдинків. Закінчився перший раунд. Ну, думаю, що він за Арсланом Супербоєвим. Починається другий раунд. Ну і одразу Супербоєв йде вперед. Ну, відчуває він свою перевагу над суперником, звісно, це додає йому впевненості. Ось зараз на зустріч отримує Супрунович, тільки так його відкинув, але суддя не відрахував на даун. Зараз буде. Ми бачимо, дуже так вже починає куражитись Арслан поєдинку з Ярославом. Ну, легко так переграє суперника, бачимо Супербою. Звісно, не всі удари доходять, але в цілому, я думаю, що ні в кого з суддів нема сумнівів, хто веде перед цьому поєдинку. Ну і в атаці Супербоєва застає гонг. Ну тут Ярослав лише намагався хоч якось уникати удару суперника, про атаку навіть і думки в нього не виникало. Так, тут у нас зараз починається, міняються судді перш за все. Так, Максим Копанчук, це група, вікова група 14-15 років. Вага до 60 кг. Тут по колу в першому поєдинку Максим Копанчук програв. Копанчук представляє клуб Січ Ковель. Програв він своєму супернику з обласного центру, з клубу Герц Луцьк.
Святославу Гарабарчуку. Ну а зараз Копанчук спробує зачепитись бодай за друге місце. Для цього йому потрібно перемогти Маркіяна Міщенка з клубу Роксоланія Рівне. Ми бачимо тут наступити. Чисто волинська група. Ну, одразу йде вперед боєць з синього кута, але ось зараз такий кидок на килим. Гарцує довкола хлопців рефері, ну і зрештою піднімає їх в стійку. Ну такий насичений поєдинок, десь з перемінним успіхом проходить. Бачимо, що Маркіян Міщенко намагається все ж таки переводити боротьбу в партер, а от Копанчук віддає перевагу ударній техніці. Ну що? Ну, не вдалося довести справу до перемоги достроковою вольовим на руку представнику Роксолані. І перший раунд закінчився такими обопільними атаками. Так, другий раунд. Максим Копачук, Маркіян Міщення. Так, активності вистачало від обох. Обмінялись лаукіками. Ну і зараз Міщення скидає Копанчука в партер. Але чи буде самата продовжена? Думаю, що ні. Так думає і арбітр, тому піднімає їх стійку. Втомився, дуже втомився, не бачу. Копанчук, але зараз намагається тут, знову ж таки, лише намагання втілити в життя щось конкретне з бойових проявів, поки що не вдається ні одному, ні другому. Звучить гонг. Ну тут можливий і екстра раунд. Записки зібрані, передаються суддівському столику, головному арбітру. Ну і Січ – це Роксоланія.
Коваль чи Хмельницький. А це означає, що Копанчук займає третє місце. І завтра чемпіон, сильні призери визначаться в поєдинку Грабарчук-Мещенко. Так, ще один представник Січа зараз. Червоний клуб 4 рази поспіль виходить. Представник клубу Січ зараз, це вже останній з цих поєдинків. Півфінал ваги до 65 кг. Богдан Борисюк Січ, Арсен Дучик Герц Луцьк. Районний центр проти обласного. Бачимо, так, на дистанції працює хлопці, два стусани по низі пройшли від представника клубу Герц. Зараз. Ну, бачите, що активніше діє представник клубу Герц. Продовжується поєдинок, піднімає суддя хлопців в стійку. Ну, поки що Герц, так, ну, мені представник клубу Герц більш активно діє зараз, виконує кідок через спину. І... хоче війти в маунт, але закінчується час поєдинку. Але звучить гонг. Гонг застає в атаці Дудчика. Чекаємо вердикт арбітрів. Другий раунд. Такий ефектний кидок. Ще один. Уже не такий ефектний, але... зараз Дудчик віддавши її супернику, але приходить на допомогу арбітр. Він не бачить чогось конкретного в діях Борисюка і зупиняє поєдинок вже в атаці Дудчик. Береза забінів
Борисюк. Гол застав в атаці Дучика. Але непросте зараз рішення доведеться приймати арбітрам. Четвертої пари у нас не буде, але ми зараз дивимось пару номер 33. Микола Свинобой і Максим Лехан. Відповідно, Роксоланія Рівне і СК Тернопіль. Микола Свинобой. Чорна майка, червоні рукавиці. Сині рукавиці, біла майка. Максим Лехан. Лехан одразу пішов вперед. Бачимо, наносить серію ударів. Кидає суперника на настил. Ну, дуже. Бачимо, Лехан знову так іде вперед. Лаукік справи, тут кідок вже за межами. Ну, поки що. Так. Треба привести амуніцію до порядку спортсмену. Клубу Роксоланія. Бачимо знову ж таки. Лехан. Ось зараз за рукою. Чиста перемога Лехана на вольовим на руку. Так, бій номер 35, у нас виходять Віталій Матвійчук, клуб Роксоланія, ще один представник команди з Рівного, і його суперник Роман Бойко з клубу Герц. Це юніори, вибачте, так, юніори 16-17 років. Тут боротьба триває два раунди по дві хвилини.
Так, перший раунд другого півфіналу. В фіналі вже є Максим Кравчук. Він без боротьби переміг Романа Савулину. Два представника клубу «Герц». Тут таке, домашні розбірки. Можливо, травма, можливо, вирішили зекономити силу. Ну, «Герц» представляє і Роман Бойко, але в нього суперник з іншого клубу. Що активніше веде себе представник клубу «Герц». Так, відверто побоюється Матвійчук Бойка. А Бойко спокійно тримає дистанцію, вискакує в атаку. Ну, правда, не все дістає, але зовні виглядає, що є його перевага. Ну, суперник, в принципі, майже нічого не робить. Капа вилетіла в представника клубу «Герці». Закінчився перший раунд, якраз в момент, коли суддя зупинив поєдинок, вилетіла капа і прозвучав гонг. Бойку потрібно перш за все перемогти свій характер, верніше свій, трішки десь побоюється суперника. Ну. Ми бачимо, де так стик представник «Герца». Бойко. Ось тут секунданти закликають Віталія працювати першим номером, але і другим то не дуже прагне. Нагадаю, тут раунди по 2 хвилини, це юніори вже. Наступно вже після 17 років вони перейдуть в дорослі. Рукопаш Гопак. Заспокоївся, бачимо, вже Бойко. Розуміє він, що... Ну, все, кінцівочку вирішив. Ну, це вже пізно. Такі бої на останніх секундах не виграють. Ну і зараз у нас ще 5 поєдинків в цьому списку, які в нас є. Перше буде, раз знову переходимо до наймолодших.
Тут будуть усі 5 боїв, зараз будуть по коловій системі. Так, слухаємо вердикт арбітрів. Ну. Арбітри віддали перемогу червоному куту. Група 8-9 років, колова система, вага до 33 кілограма. Тут же чемпіон відомий. Тут Тимофій Філіпчук обіграв Артема Бакрадзе, а потім і Йосипа Ткачука і став переможцем. Ну, а Ткачук зараз буде в червоному куті, в синьому Бакрадзе, і це буде бій за друге місце. Це у нас поєдинок номер 37. Ну, тут, нагадаю, по одній хвилині будуть, наступні 4 поєдинки будуть. Два раунди по півтори хвилини. Ну, як завжди в цьому віці, дуже активно розпочинають хлопці і ми дуже швидко перейшли в партер. Помахали, трішки по коврочки поробили, а зараз ми бачимо, що Йосип Ткачук зараз захопив шию, ну, але тут продовження, певно, не буде. Трішки вищий, назвісно, стрінок успіх. Він зараз захопив шию суперника і звучить гонг, зупиняє він атаку представника клубу «Успіх». Ну, напевно, більш-менш рівний поєдинок є, але мені здається, трішки активнішим представник клубу «Успіх» Артем Бакрадзе. Однак тут така ситуація, що в другому раунді може багато що змінитися. Ну, невідомо, що там записали судді в першому раунді. Зараз атакував Йосип Ткачук, але рефері піднімає. Залишається ще кілька десятків секунд. Звучить гонг і закінчився цей поєдинок. Ну, хто знає, можливо, туди буде екстра тайм. Чи екстра раунд, як його називають. Правильно рукопиш його пак.
Ну, поки що судді здають свої записки за підсумками двох раундів по одній хвилині. Нагадаю, ця боротьба була за срібну нагороду, тому що золото вже здобув Тимофій Філіпчук. От бачите, так і є. Екстра раунд. Де все починається спочатку. Лише хвилини, ну, в принципі, це та вікова група, де екстра раунд, просто раунд, також по одній хвилині. Тут все однаково. Ми бачимо так, ну, кожен хоче продемонструвати суддям, що він активний, що він йде вперед, тисне на суперника. Адже ви переможця визначить саме за підсумками цієї хвилини. Останні секунди. Нагадаю, Ткачук, Йосип Ткачук, це клуб «Пробій Ворохта», а Артем Бакрадзе – «Успіх Хмельницький». Так, зараз вже. Другого екстра раунду не буде, тож зараз дізнаємось, хто стане володарем срібла, хто володарем бронзи. Артем Бакрад застає сильним призером. Бачимо, Лаврикович там дуже активно веде цей бій, хлопець з команди Ворохти. Ну, він, до речі, перший бій програв Дмитру Муравчуку. Муравчук вже виграв, це також у нас бій за. Дмитро Муравчук, представник Січі Пови, виграв два поєдинки, став чемпіоном. Ну, Денис Навроцький
з клубу успіхи. Маврикович виборює зараз. Хто буде другим, хто третім. Остання секунда раунду. Так, другий раунд зараз розпочнеться. Так. Одразу бачимо. Маврикович іде вперед досить активно, але попадає на контрприйоми. Навроцький зараз намагається провести задушення, але навряд чи там вийде з цієї позиції, то є зараз. Так і є. Рефері їх піднімає в стійку. Представник успіху зараз тисне на суперника, захватив шию, але задушення не буде там, але... І так, Маврикович чи Навроцький стане срібним призером, хто програє, буде володарем бронзи. Це 9-та пара, Іван Попович, Герц, Ярослав Зайшли, Ігор Дрогобич, Іван Луцька. Система Іван Попович, Ярослав Зайшлий. Обидва виграли Івана Золотаревського з клубу Герц, також і зараз поборються за золото. Золотаревський бронзовий призер. Thank you.
Така поки що спокійна боротьба. Претендентом, так фаворитом в цьому поєдинку є Іван Попович. Бачимо, Зайчний поки що взагалі нічого не робить, спостерігає за діями суперника, такий дуже флегматичний, як для майстра спортивних єдиноборств Ярослав Зайчний. Арбітр питає він Ярослава Зайчного, чи може він. І що з нього в першому цікаво. В першому поєдинку також він себе почував. Ну і на цьому поєдинок закінчений. Іван Попович стає переможцем. І остання пара другої частини сьогоднішніх поєдинків. Святослав Грабарчук, Маркіян Міщення, також до 60 кг вага, але вік 14-15 років тут раунди у нас. Так, Міщення виграв в Копанчука, Копанчук програв Габурчуку, тобто це фінал, це боротьба за перше місце, обидва мають по перемозі. Відповідно, той, хто зараз переможе в цьому поєдинку, той виграє і турнір. Святослав Грабарчук представляє клуб «Герц» Луцьк, Маркіян Міщення в синіх рукавицях буде. Він представляє клуб «Роксоланія Рівне». І так, поєдинок за золоту срібну. Це колова система, але це фактично фінал. Ми одразу бачимо, що Грабарчук пробиває супернику в пах, і суддя робить паузу. Зауваження отримує Святослав Грабарчук. Ну а зараз кидає суперника. Бачимо, що дуже активно Святослав Грабарчук починає цей поєдинок, правда, зараз вже тут Міщення намагається не просто вибрати, а захопити голову суперника при цьому. Ну і перемога представника. Бачите, Грабарчук атакував, але поступається суперник. Тож, продовження. Тож о 14:00 продовження наших змагань.